Шановні колеги, ви знаєте, що вчора сталася дуже сумна подія, не стало нашої колеги Наталії Андріївни Романової. І ми висловлюємо щирі співчуття і величезний сум, щирі співчуття родині. Ми з нею особисто були знайомі, але так вийшло, що попрацювати не вдалося. Вона хворіла, боролась з раком, але я чула від співробітників, що для багатьох з них вона була прикладом такого життєлюбства, сили і людяності. Я хочу зараз розпочати нашу з вами зустріч з хвилини мовчання, якщо можна. Дякую. Прощання завтра відбудеться о 12-й годині в філармонії і з дотриманням карантинних всіх вимог. Отже, ми з вами зібралися, щоб поговорити про пріоритети динамічного розвитку Чернігівщини, Чернігівської області. І я можу зняти маску, у мене з усіма є певна дистанція. Моя щира мета в досить складних умовах і для України, для області, фактично для світу, все ж таки працювати на економічний розвиток цього регіону. І я для себе бачу ось такі наступні пріоритети. Зараз я їх презентую вам. Але для початку хочу розказати, що у нас там відбулося за ці 3 тижні в адміністрації. Ми продовжуємо роботу щодо боротьби з коронавірусом. І я вітаю всіх з тим, що відбулися вибори у нас. Що це таке, вибачте? А, добре. Так, ми чекаємо офіційних результатів. Далі я мала можливість за останні 3 тижні значить, стрімко увійти в курс справ ОДА. Ми провели чисельні зустрічі з керівниками департаментів, відділів і управлінь, де вони розказували про те, як відбувалася робота останні роки, останній рік, які перспективи вони бачать в майбутньому. Ми в екстреному режимі підготували на засідання обласної ради ряд, ну, по-перше, нашу стратегію регіонального розвитку. Така швидкість і такий поспіх, він був пов'язаний з тим, що нам потрібно, тобто є якісь речі, системи планування в державі, і нам потрібно було бути, ми були в певних часових рамках, для того, щоб потім користатися загальнодержавними програмами в наступному році. Також ми прийняли кілька програм, але вони насправді не є, тобто прийняти програму не означає, що відразу виділити на неї кошти. Кошти вже буде виділяти нова обласна рада, ми теж готуємося із новими програмами, із до діалогу про бюджет області з майбутньою радою. Також я почала паралельну інвентаризацію обласного бюджету. І фактично вже кілька днів у нас в обласній адміністрації, в обласній раді, в міській так само раді працює Держаудитслужба разом з залученням експертів з Державної фіскальної служби, інших органів. Вони якраз і проводять цей аудит умовної області. Це займе кілька місяців. Офіційно він завершиться в березні, тому що це пов'язано з процесом бюджетування нашого управління капітального будівництва. Ну і ви знаєте, що позавчора відбулося затримання голови РДА. Я не виключаю, що нас чекають ще затримання чиновників з підозрою у корупції. Президент вимагає наведення порядку в області, на Чернігівщині, чим ми і займаємося. Отже, пріоритети динамічного розвитку. Пропоную перейти до презентації. Якщо можна, перший слайд. Наша мета – це така вона досить амбіційна, вихід в топ-10 областей за рівнем заробітної плати. На сьогодні Чернігівська область, на жаль, є аутсайдером за рівнем заробітної плати. Серед регіонів у нас 21
місце. Січень-вересень 2020 року – це 9053 гривні, навіть в середньому по Україні – це десь 11200 гривень, це вам просто для прикладу. Ми будемо мотивувати бізнес, пропонуючи допомогу у розвитку нових можливостей та реалізації їх підприємницьких ініціатив. Натомість будемо спонукати до забезпечення працівників гідним рівнем заробітної плати. Для нас важливо, щоб бізнес сплачував податки за фактичним місцем ведення виробничої діяльності, ну, адже ці підприємства використовують регіональну економічну та соціальну інфраструктуру, а їх діяльність має вплив на нашу з вами екологію і природні ресурси області. Також ми будемо працювати і працюємо над зниженням рівня тіньової зайнятості. Ну, до речі, у нас в порівнянні з іншими областями України ситуація не така погана. Ми в цьому, у нас менше відсоток, ніж в середньому по Україні, але все одно для нас це є неприпустимо. І ми провели ряд зустрічей з відповідними структурами. Я сподіваюся, що в загальній спільній координації, загальною метою ми впораємося з цією задачею так само. Для нас, ну, тобто це все дасть змогу посилити взаємну відповідальність регіональної влади і бізнесу і створити умови для подальшого розвитку. Слайд другий, будь ласка. Це третій. Другий. Ми плануємо підтримувати місцевий малий і середній бізнес. Я вже казала, що прийнята відповідна обласна програма, яка передбачає фінансову, кредитну і інформаційно-консультативну підтримку для малого і середнього бізнесу, відповідно. 2021 рік це ми заклали запропонували та, обласній раді 4,3 мільйони гривень. Взагалі програма розрахована на 6 років, з 21 по 27. Всього 53 мільйони гривень, але це теж предмет дискусії з новою обласною радою. Ми сподіваємося, що вони підтримують нашу ініціативу, можливо, навіть перевершать сподівання малого та середнього бізнесу. Також ми працюємо зараз над ще однією програмою, яка запровадить нові стимули для експортерів та товаровиробників. Мова йде про часткову компенсацію за сертифікацію та папералізацію продукції в Україні та за межами. У нас вчора мала відбутись зустріч з міністерством, онлайн зустріч, з міністерством закордонних справ, з міністром і з представниками якраз експортерів, але, на жаль, вона була перенесена через зайнятість міністра. Я сподіваюся, що найближчим часом це все відбудеться. Щодо залучення інвестицій, у нас вже є інтерактивна інвестиційна карта області. Ми зараз готуємо інвестиційний паспорт, займаємось підготовкою інвестиційно-привабливих земельних ділянок. І от ви бачите на слайді, це якраз такий собі план майбутнього індустріального парку «Менський», який ми плануємо. Ну, наразі в області приватними інвесторами реалізується близько 60 інвестиційних проєктів, 22 вже завершено. Наша задача і слідкувати за цією історією, і робити для них такі екологічні умови для розвитку. Пріоритетне завдання – сформувати зараз це портфель інвестиційних проєктів для різних джерел фінансування, які здатні конкурувати з проєктами інших регіонів у боротьбі за державний фінансовий ресурс, а також бути представленими інвесторам міжнародних фінансових організацій, Світовий банк, ЄБРР, програми Європейського Союзу. Цю роботу ми вже проводимо там ці три тижні, але будемо проводити в тісній координації взаємодії з Міністерством економіки та її допоміжними установами. Мова йде про роботу з Офісом просування експорту в Україні, Офісом розвитку МСП та Агенцією з питань підтримки державно-приватного партнерства. Будь ласка, наступний слайд. Підвищення якості медичних послуг – це те, що, з чим фактично чернігівчани або жителі Чернігівської області зіштовхуються щоденно. Да, і сьогодні в умовах боротьби з пандемією мова йде про покращення спеціалізованої медичної допомоги хворим на ковід. Обладнаного відділення у 14 лікарнях зараз у нас фактично існує 1006 ліжок, з яких обладнано киснем 399 лише точок. Це насправді
не так багато. МОЗ перед нами ставить задачі досить амбітні, і цим зараз займається відповідне профільне управління охорони здоров'я. Логіка така, що нам потрібно, значить, в найближчій перспективі розгорнути 2720 ліжок і забезпечити їх киснем. Далі у нас в процесі зараз реконструкція 9 приймальних відділень в опорних лікарнях області. Будівельні роботи загалом здійснюються на суму 72 мільйони гривень. Це у містах Чернігів дві лікарні: Ніжин, Прилуки, Бахмач, Козелець, Новгород-Сіверський, Корюківка. І проблемним залишається Бобровиця. Ми зараз над цим теж працюємо, тому що скрізь будівництво ведеться, крім фактично зараз Бобровиці. Так само у нас зараз запускається 22 амбулаторії загальної практики сімейної медицини в 17 районах області. Ну, в 17 районах, це ми з вами так звикли, вже нове районування. Також в селах Високе, Тростянець, Кобища, Нехаєвка, Вартіївка, Бахмач, Лемиші, Володькова, Дівиця, да, вибачте, тут у мене дрібним шрифтом, Чорнотичі, Журавка, Мрин, селище Холми та інше. Пріоритетним також є провадження в закладах первинної медичної допомоги телемедицини та оновлення парку санітарного автотранспорту. Ми зробили аналіз і розуміємо, що зараз не вистачає нормативу. У нас 23 автомобілі швидкої медичної допомоги та 2 реанімобілі, 55 швидких потребують так само заміни, бо знаходяться в досить плачевному стані. І це все не буде, звичайно, працювати без людей. Тому так само нашим пріоритетом, найважливішим, я вважаю, є якраз залучення медичних фахівців. Тому що і ліжка з киснем, з точками кисню неможливо розгорнути, якщо немає відповідних спеціалістів. У нас, ми відслідкували, що був хороший досвід у 2019 році, реалізований в 9 лікарнях в Ніжині, Курюківці, Талалаївці, Гродні, Семенівці, Бахмачі. Якраз те медикам пропонували часткове вирішення їх побутових умов, і таким чином вони погодились і, значить, там працювали якийсь певний час. Ми готуємо відповідну програму на подання для обласної ради. Також у 2020 році були надіслані гарантійні листи з пропозиціями, на які відреагували майже половина, тобто було 200 гарантійних листів, 112 лікарів на них відреагувало. Мова йде про інтернів, та, які погодились працювати, прибули в Чернігівську область і погодились тут працювати. Наступний слайд. Для нас важливо це ефективна співпраця із радами і адміністраціями всіх рівнів. Ми знаходимося в постійному відкритому діалозі з новообраними місцевими радами та адміністраціями і будемо знаходитись в постійному. Ми чекаємо зараз офіційних оголошень результатів, щоб, значить, розпочати цю роботу. Через асоціацію органів місцевого самоврядування, реалізацію спільних розвиткових проєктів у громадах, синхронізацію стратегії розвитку громад та регіону. Все це передбачено чинним законодавством. Ми слідкуємо так само за прийняттям пакетів нових законопроєктів, які будуть там досить, які мають регламентувати цю взаємодію в майбутньому. У нас відбувається зараз завершення адміністративно-територіальної реформи та на субрегіональному рівні через налагодження взаємодії з усіма 57 громадами та 5 новими районними радами, обласною радою, координацією роботи зі створення нової мережі територіальних представництв ЦОВів. Спільна реалізація регіональних цільових програм та проєктів регіонального розвитку. Запроваджено близько 50 зараз регіональних цільових програм, більшість з яких оновлюється на період від 2021 до 2027 року. Розпочато розгляд, вчора буквально у нас було засідання, значить, нашої комісії ДФРР, і розпочато розгляд 149 проєктів, поданих на наступний рік. Оголошено додатковий конкурс проєктів в рамках нових технічних завдань. Вони дещо змінилися, і перед нашими членами комісії стоять досить такі стислі терміни, які вони мають розглянути ці проєкти. Для участі в конкурсі
проєктів секторальної підтримки від Європейського Союзу. Від області подано на розгляд 31 розвитковий проєкт в сфері економіки та інновацій, культури та туризму, підтримки розвитку депресивних сільських територій, вдосконалення системи професійно-технічної освіти для потреб підприємств в області та інших. З них 17 проєктів подано нами, облдержадміністрацію, 3 проєкти подано Агенцією регіонального розвитку і 11 громадами області. Але ми теж знаходились в координації, постійному діалозі з цього приводу. Слайд 5, будь ласка. Для нас пріоритетом залишається безкомпромісна боротьба з корупцією, контроль за цільовим використанням бюджетних коштів, державного комунального майна, відкритість та прозорість у роботі обласної державної адміністрації, її структурних підрозділів, районних державних адміністрацій. В першу чергу це за рахунок логічного, відкритого і розвиненої системи планування. Далі пілотний проєкт з інвентаризації та ефективного використання земельних ресурсів. Ми його розробляємо разом з силовиками, Держгеокадастром, Мінекономіки. У нас є, попередньо ми визначили фактично 2 громади, з якими збираємось працювати в цьому напрямку. Але ми ще знаходимося в стадії переговорів, тому я поки не буду детально про це розповідати. Створена в нас відповідна робоча група з цього приводу. Ну і, звичайно, всі ці заходи, вони направлені, знову ж таки, в першу чергу на збільшення і наповнення місцевих бюджетів і бюджетів обласної ради. Наступний слайд. Ефективне використання туристичного потенціалу. Думаю, не мені вам розповідати, що ми фактично історична скарбниця України, і це дає підстави розглядати область як одну з найперспективніших серед інших регіонів для розвитку туристичної інфраструктури та туристично-рекреаційного туризму. Фактично, буквально вже у нас через скільки період часу, тисячоліття? В 24-му році ми маємо відзначити тисячоліття Чернігівського князівства. І це фактично загальне свято таке загальноукраїнського рівня. Для нас важливо підготуватись до цього святкування. Ми запланували нові проекти до реалізації в сфері найближчі 3 роки. Якраз це забезпечить покращення інфраструктури навколо цих 5 умовно туристичних магнітів. Це національний історико-культурний заповідник Гетьманська столиця, так само архітектурно-історичний заповідник національний Чернігів Стародавній, національний історико-культурний заповідник Качанівка, Новгород-Сіверський історико-культурний музей-заповідник Словополку Ігорєвими і парк природи Беремецьке та Міжричицький регіональний ландшафтний парк. У нас теж є амбітна ціль – це збільшити вдвічі до 2 мільйонів кількість туристів, які відвідують ці локації в області найближчим часом. Ну і є такі теж просто зручні проекти, послуг, да, реалізувати планування подорожі «Єдиний туристичний квиток», який досить популярний є в Європі. У нас поки не дуже, але ми хочемо бути таким собі прикладом для інших регіонів. Наступний слайд. Недопущення екологічної кризи. І ви, я знаємо, що Чернігівська область є одна з найбагатших за запасами водних ресурсів в Україні, але екологічний стан річок, водойм нашого регіону впливає на якість питної води правобережної, лівобережної частини України. Тривалий час ми спостерігаємо за погіршенням стану водних ресурсів в області, які спричинені як природніми явищами. Чернігівщина не острів, ми живемо в загальному контексті, і так само нас стосується і глобальна зміна клімату, і природне зниження рівня ґрунтових вод. Так і є наслідки, ну, ми маємо наслідки, да, нераціонального господарювання, це штучне замулення русел, безконтрольне буріння артезіанських скважин, руйнування прибережних зон, розорювання заплив річок, забруднення хімічними речовинами та пестицидами. Наряду з цим Чернігівщина стрімко рухається до зміни назви природньої зони з Полісся, да, до степової зони, у тому числі внаслідок безконтрольної вирубки лісів. Шкода завдана тільки у 2020 році лісовому господарству у результаті незаконних рубок понад 18 мільйонів гривень. Це з тих даних, які є відкритими. Насправді, думаю, що ситуація значно гірша. І
знову ж таки, екологія не менш важлива, ніж економіка, і за цим напрямом пріоритетним є реалізація проєктів з порятунку водних ресурсів в області, насамперед басейну річок Десна та Остер, проєкт «Вода Чернігівщини», що об'єднує догляд за ріками регіону, насамперед Десною та Остром, збереження цілісності прибережних смуг, припинити важливо для нас безконтрольне розорення смуг, далі відновлення природного стану в місцях недіючих артезіанських свердловин, встановлення жорсткого контролю за раціональним використанням лісових ресурсів з невідворотністю покарань для порушників. Так само невідкладне очищення території області від непридатних для використання пестицидів, що дозволить убезпечити мешканців 12 районів та міста Прилуки. Це теж така давня історія. І налагодження системи управління відходами, формування регіонального плану управління відходами Чернігівської області та приведення у відповідність до нього системи провадження з відходами. Слайд номер 8. Для нас так само важливо зберігати відповідні темпи і в наступному році щодо лідерства Чернігівщини в реалізації проєктів великого будівництва. Ви знаєте, що в рамках програми президента «Велике будівництво» завершення будівництва реконструкції капітального ремонту 5 шкіл, 5 дитячих садків, 5 споруд, 9 приймальних відділень в опорних лікарнях, 64 об'єктів дорожньої інфраструктури. Рівень будівельної готовності по цій програмі 5-5-5 – це 95,7%. Приймальних відділень зараз в половину, але теж розумієте, що фактично робота розпочалась зовсім недавно. 90% об'єктів ми плануємо завершити в цьому році. Про проблеми Бобровицю я сказала, сподіваємось теж вирішити це питання. І використання коштів дорожнього фонду фактично зараз це 75%. Для нас важливо максимально ефективне використання коштів Державного фонду регіонального розвитку в цьому році. Передбачено 92,7 мільйонів гривень на реалізацію 13 проєктів. Рівень використання коштів 78%. На 1 жовтня це четверте місце по Україні. І важливо це відбір проєктів, що можуть реалізуватися за кошти ДФРР у наступному році. Відповідно до пріоритетів, це прискорення економічного зростання регіонів та територій, надання якісних публічних послуг і реалізація ініціативи президента «Туристичні магніти України». На оцінювання, я вже вам говорила, що у нас 149 проєктів. Оголошено до 15 листопада додатковий конкурс на проекти по новим 9 технічним завданням. І 9-й слайд. Один з наших також пріоритетів – це забезпечення всієї території області якісним мобільним інтернетом. Мобілізація операторів стільникового зв'язку для повного покриття території області стійким сигналом мобільного зв'язку та інтернетом. Ми плануємо підписання меморандумів між нами, обладміністрацією та операторами мобільного зв'язку в частині розбудови базових станцій на території області, координації діяльності органів місцевого самоврядування та районних державних адміністрацій при виділенні земельних ділянок та підготовки містобудівної документації. І забезпечення об'єктів соціальної інфраструктури доступом до швидкісного інтернету. В умовах, коли у нас досить значна частина і учнів, там, студентів працює на дому, да, користується мережею інтернет, для нас важливо якісне забезпечення. Слайд 10. І посилення телевізійного сигналу у прикордонних північних районах області. 140 тисяч осіб прикордонних територій не мають надійного доступу до українського інформаційного продукту. Тому ми працюємо над тим, щоб збільшити потужність діючих цифрових передачів на території області для потреб вітчизняного цифрового ефіру телебачення. І майбутня державна цифрова телемережа МХ-7 у дециметровому діапазоні, така собі альтернатива Зеонбуду, ми розглядаємо ці можливості. Тобто ми знаходимося в такому активному робочому пошуку рішень, і я сподіваюся, їх знайдемо найближчим часом. Також про розгортання системи блокування антиукраїнського теле- і радіомовлення, яке надходить від держави
агресор на прикордонних територіях, ми знаходимося теж в переговорах з тими, хто має на це права і можливості. Ну і плануємо найближчим часом це виїзне засідання Комісії з питань забезпечення стабільного функціонування системи національного телебачення і радіомовлення на тимчасово окупованих територіях та прикордонних територіях з метою відновлення вітчизняного мовлення у прикордонній Чернігівщині. Зрозуміло, що проблема, яка є у нас, вона притаманна всій Україні, прикордонним зонам і окупованій території, тому ми звертаємо таку увагу Києва і центру на вирішення цієї проблеми. І розглядаємо збереження аналогового телесигналу вітчизняних мовників на прикордонних територіях. Теж знаходимося в переговорному процесі. В мене все, це був наш останній слайд. Якщо в когось є якісь запитання, будь ласка. Прошу представлятись тільки. Передайте мікрофон, будь ласка, пані Олені. Можливості щодо збільшення залежать від кількох факторів. Це готовності самої лікарні і медичних працівників, які там працюють. Над цим денно і нічно працює наше управління охорони здоров'я. Фактично, з позавчора наш директор департаменту, який зараз тут, не знаю, чи присутній, я його не бачу, да, він у відрядженні якраз об'їжджає райони, які ви вже перерахували, для того, щоб визначити можливості інших лікарень так само долучитись до переліку ковідних лікарень і розгорнути додаткові засоби. Тобто ми знаходимося в пошуці цих можливостей. Наступне питання Дар'ї Янушкевич. Дар'я Янушкевич, Суспільне телебачення Чернігів. У нас, якщо можна, два запитання. Перше запитання. Чи розглядають можливість введення на Чернігівщині карантину до вихідного дня і саме які обмеження ви можете увійти? Ви знаєте, що на Чернігівщині станом на зараз у нас в червоній зоні Чернігів, Ніжин і Варвинський район. З понеділка ситуація зміниться, додається ще два райони, це Куликівський і Ніжин. Ну, він у нас просто перманентно, то попадає, то ні, через те, що то зменшується кількість хворих, то знову збільшується. Так, чи розглядають можливість введення все ж таки карантинного дня? Ми розглядаємо будь-які можливості карантинних обмежень, які будуть спрямовані на те, щоб зменшити кількість хворих. І з тими даними, які у нас існують, на ці вихідні ми такого не розглядаємо. І ще одне запитання. У містах зараз визначають приміщення, які можуть стати госпіталями для людей, які хворіють на ковід, в разі, якщо всі лікарні будуть переповнені. Чи є такі приміщення на Чернігівщині, і чи визначають такі приміщення, які зможуть приймати хворих на ковід, в разі переповнених лікарень? Ми подали до МОЗу перелік таких приміщень для того, щоб просто показати, що вони фактично є, але поки вони не є обладнаними. І крім того, щоб розгорнути там, значить, додаткові можливості з ліжками, нам потрібно так само, зараз ми займаємося пошуком спеціалістів, які зможуть там брати участь в цьому. Але, звичайно, ми таке готуємо і досить, ну, тобто, маємо хороші результати. А що це за приміщення? Вони в Чернігові, в області? Можемо перелічити хоча б декілька, аби назвати їх кількість? І в Чернігові, і в області, я думаю, що представник управління охорони здоров'я може фактично їх назвати. Є представник? А, у нас паралельно, да, вибачте, у нас паралельно прес-конференція, конференція, вибачте, з міністром охорони здоров'я, він якраз в іншій залі. Да, але там є дві колонії і три санаторії, якщо я не помиляюсь. І ще, да, і два спортивних об'єкти, які на території і Чернігівщини, ну, Чернігова, вибачте, міста, і області. А друга колонія?
одна наша тут яка жіноча колонія, а інша в Прилуках, яка теж знаходиться на консервації. Олег Головатенко, Свобода ФМ. Перед цим брифінгом читачі запитували, чому така різниця є в цифрах РНБО і обласної держадміністрації по, ну, по статистиці захворювання на ковід, зокрема в РНБО, там, ну, цифра набагато нижча, хто помер, хто одужав. І там навіть вражено, наприклад, померлих, ну, міських голів, зокрема Новгорода Сіверського. На підставі яких цифр тоді робиться ця карта по червоних зонах, ця різниця взагалі цифра? Цифри збирає наше управління охорони здоров'я по області. І я отримую і цифри від нашого управління, і від Ради національної безпеки. Я думаю, що ми порівняємо і розберемося з цим питанням. Дякую. Колеги, чи маєте ще запитання? І РНБО, звичайно, знає про загибель мера Новгород-Сіверського. Можна ще одне запитання. Десятий пункт, зокрема, це розвиток телерадіомовлення і покриття тих прогалин, зокрема, в прикордонних районах. Ми, як радіомовник, зараз у нас велика складність, суто нормативна. Ми отримали ліцензію для мовлення на середніх хвилях, а середні хвилі – це покриття великої території у нічний час, ну, зокрема, з властивостей цього діапазону, і яке б вирішило це питання частково, але ми не можемо, грубо кажучи, закупити обладнання у болгарського виробника через такі от нормативні нюанси, які є в українському законодавстві. У нас немає обладнання АМ, ну це не FM-передавач, а АМ-передавач в Україні, ну а такого обладнання малопотужного. І питання якось вимагає розв'язання. Чи готові брати участь у вирішенні цього? Готові до діалогу, приходьте в робочому порядку, спробуємо вирішити. Добре. Колеги, чи маєте ще запитання? А інші? Тоді прошу до. Анатолій, ще одне запитання щодо кадрового призначення. Чи вже вирішили, хто буде вашим заступником, чи хто залишається за заступником голови облдержадміністрації на посаді, які працювали раніше, чи ви будете призначати нових, і хто саме може їм стати? Дякую. Я думаю, що презентація команди – це інша з вами зустріч, привід для зустрічі. І наразі є ідеї щодо змін, звичайно. Я думаю, що вони стануть для вас відкритими і зрозуміли в найближчій перспективі. Дякую. Коли починати ще запитання, прошу Наталя Петрчук, кавернє запитання, можливо. Ну, ви нам презентували стратегію, кожний голова за ту стратегію, яку розробляєте, яка там розробляється. А чим буде відрізнятися ваше головування від попередніх голів, щоб покращити ситуацію в тих сферах, які ви сказали? Не знаю, що буде відрізнати. Ви будете робити такого, щоб це все якось, та ж якість медичних послуг, яка зараз недоступна, стала недоступною? Я думаю, що це не питання дискусій, да, або якихось декларацій, це питання справ. Я думаю, що я покажу на ділі. Дякую.